Паляниця – це новий багет. Під таким неформальним слоганом благодійний проєкт «Bay of Ukraine», створений українцями за кордоном, не лише популяризує українську хлібну культуру, а й збирає кошти для українських пекарень, які постраждали через обстріли. Виробництва, які безкоштовно віддають хліб тим, хто не в змозі його купити. Як печуть хліб на живій заквасці та вчать депутатів Бундестагу готувати українську поляницю, про це в сюжеті Марії Тарасової. Шостий раз ранку починається за місяць. Потім дійсно віддихає. Олег – головний майстер мобільної пекарні на дровах, формує паляниці. Цей автономний комплекс дозволяє виробляти до 200 хлібин на день. Таких мобільних пекарень у Швейцарії в 60-ті роки виготовили трохи більше 100. Вони призначалися для армії. І ось одна з них знайшлась вже зараз під час Великої війни в українській Бессарабії. Благодійники налаштували комплекс і печуть у ньому особливі паляниці. Так на живій заквасці готували хліб у давнину. Це натуральне. Живе таке, так? Живе, да. Закваска годується кожен день, щоб вона була такою активною. Олег пекти навчився, щоб допомагати тим, хто постраждав від війни. Тепер свої вихідні проводить біля печі. Якщо б не було війни, то я б сказав, що це хобі. Але зараз це допомога. Олег – один із учасників благодійного проєкту «Bake for Ukraine». Його створили українці в Берліні. Почали пекти та продавати український хліб, щоб зібрати гроші на допомогу. Нам дуже допомагали пекарі в Німеччині, які давали нам місця, де ми могли випікати свою паляницю і потім її продавати за донейшн. Кошти спрямували на допомогу невеличким виробництвам, що постраждали від обстрілів. Пекарням, які безкоштовно роздають хліб тим, хто не зможе його купити. Оця пічка була пошкоджена уламками, коли був обстріл. Ця пекарня на Херсонщині – одна з 8 в Україні, що отримують допомогу від Bake for Ukraine. Ми випікаємо кожен день, ми розвозимо на блокпости. Ми роздаємо військовим, ми роздаємо людям, котрі потребують. Обладнання, продукти, дрова, пальне для генераторів. Благодійники допомагають усім. Але мета проєкту ширша за збір коштів. У нас є такий внутрішній слоган «Паляниця – це новий багет», щоб кожен в світі знав, що є такий хліб, паляниця. Для нас це як символ. Щоб познайомити світ з українським хлібом, його презентують у Парижі, Берліні та Лондоні. Та проводять майстер-класи серед пекарів, рестораторів та політиків у різних країнах світу. Це депутати Бундестагу. Їх одесит Микола, який багато років працює в Європі, навчає випікати українську паляницю. Коли вони роблять щось своїми руками, це дуже емоційно, це дуже запам'ятається. Але з цим вони запам'ятовують про український хліб, про наші традиції, про наші цінності. Напередодні Різдва хлібний проєкт презентували і в самому Бундестазі. Німецькі депутати охоче купували паляниці, щоб допомогти українським пекарям. Завдяки таким презентаціям ще до Нового року Bake for Ukraine планує відкрити в Харкові нову пекарню. А цей хлібомобіль невдовзі поїде працювати на Миколаївщину та Херсонщину. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».